Патрульна поліція закликає до прозорого розгляду справи, яка стосується 22-річного вів'янина, що раптово помер під час перевірки копами нелегальних гральних закладів. Хлопець проковтнув пакетик з невідомою речовиною. Патрульних, які були на місці події, підозрюють у вбивстві з необережності та перевищенні повноважень. Їм загрожує до 10 років ув'язнення. Галицький райсуд міста обрав запобіжний захід, з яким колеги поліцейські не погоджуються, а саме цілодобовий домашній арешт та відсторонення від служби. Було виявлені ймовірно заборонені речовини, які в подальшому даний громадянин ймовірно помістив до ротової порожнини відповідно до висновку судово-медичної експертизи, який зараз вже є публічним і потрапив в мережу. Ми також його побачили фактично там. Відповідно, зрозуміло, що смерть наступила відповідно до цього висновку внаслідок асфіксії. Щодо запобіжного заходу, я також підтримую Олексія Георгійовича. Я не зовсім розумію, чому за 3 місяці слідства, коли хлопці приходили до слідчого за першим викликом, і це не обов'язково повістка. Ми йшли на зустріч слідчим органам.